Віру, прошу долучити екс-прем'єр-міністра України Миколи Яновича Азарова. Власне, зараз на таких телеканалах, одному із телеканалів, який вже закритий, пане Микола коментує цю ситуацію. Але все ж таки хотіла би, Микола Янович, доброго вечора вас. Чуєте нас добре? Доброго вечора. Доброго вечора. Хотіла б я вас в першу чергу запитати, а чи пам'ятаєте, як було за вашої каденції? Чи пам'ятаєте подібні такі приклади, коли телеканали закривали? Ну, в наше время ні одного каналу не було закрито, всі це прекрасно знають. И более того, мы не закрывали те каналы, в которых содержалось прямое оскорбление действующего президента и действующего правительства. Я вам напомню, на канале 1+1 шел многосерийный мультипликационный фильм. Не забегайте на плюсы, пане Микола, вы кажете, не закрывали жодного телеканалу. Давайте пригадаємо, що стосовно TVI. Це канал, який закрили, власне, під час вашої каденції. Чи ви про нього вже забули? Деньги воровать не надо было. TVI? Ну, я, если честно, даже понятия не имею, что такой канал существовал, откровенно говоря. Это не то, что... Может быть, такое и было. Я не буду сейчас отрицать. Але ви слідкували тоді взагалі за тим, ну, за телевізіонною сіткою? От ви кажете, не пам'ятаєте навіть такого телеканалу, що ви закривали? Я уточню, у 2012 році, і тоді, ну, принаймні, ходили такі чутки, не чутки, казали люди, що вимикали канал буквально по одному дзвінку представників Служби безпеки України. І, власне, закрили його одразу. Люди, навіть прийшовши на роботу, не змогли забрати власних речей. Сталося це тоді, коли ви були при владі? Ні, ну, це вопрос нужно задавати, на самом деле, собственнику Княжицькому, в частності. Он тоже ми уточнимо, ваша позиція... І там, как бы, речь шла о злоупотреблениях фінансових. Я переб'ю, Олексій. Воровать надо меньше. Говориться про 112 канал, це для вас не аргумент, а коли про TVI, це не ваш аргумент. Давайте спочатку. Ні, ну, там же воровали деньги. Княжицький сам воровал деньги у себя. Ви зараз просто розкрилися, що насправді у вас подвійні стандарти. І... Пане Олександре, пане Тетяне, вас прошу, давайте мати допомогу. Спочатку послухаємо колег. Я би ще подивилася, чи не є у вас фінансування з Кремля. Пане Миколо, чи дійсно? Давайте так, от ви мені задали вопрос, так? Я взагалі не хочу слухати цю Чернового. Якщо б я знав, що вона там буде сидіти, я б з вами не став зв'язуватися взагалі. Уточніть, чи дійсно не було телеканалів? Раз, значить, уже... В 2012 році ви передали 200 тисяч кілометрів українських труб Фірташу, і зараз в Україні через це підвищують тарифи. Пані Тетяно, ми не будемо про це зараз говорити. Ви передали їх безкоштовно. Велику державну власність. Ми зараз вимкнемо вам звук, пані Тетяно. Ви передали безкоштовно Фірташу. 12-го року, 21-му через це. Добре, що я тут зараз сиджу? Пані Тетяно, не буде Микола Янович відповідати на ваше питання. У нас є конкретна ситуація, яку ми хочемо з ним обговорити. Пані Тетяно, будь ласка, давайте почуємо відповідь, якщо будуть якісь питання, будемо задавати. Ми вас слухаємо. Знаєте, тарифи зараз всіх в Україні. Да, тільки в 13-му году газ стоїв 70 копійок. Пане Олександре. После передачи, как вы говорите. Что, Микола Янович, пожалуйста. Молодые ведущие, значит, я... Вот вы мне задали вопрос, смотрел ли я телевидение там или не смотрел. Если бы я так увлекался телевидением, вряд ли бы дела в стране шли так, как они шли в то время, когда я работал премьер-министром. Я не смотрел, конечно, телевидение, и про этот ТВА я вообще понятия не имею, что такой канал существовал. Честно говоря, даже когда мне мой помощник сказал, что вы вот как-то включите вот 1+1, там же, говорит, идет телевизионный этот мультипликационный фильм, там вот вас канцлером дураком изображают. Я сказал, ну изображают и изображают. Я даже пошел на концерт вот этого 95-го квартала, где Зеленский там изощрялся, значит, в различных наездах на... правительство. И он знал прекрасно, что премьер-министр будет на этом представлении. Ну, я высидел, так сказать, я не был в восторге от того, что там, так сказать, от уровня самого представления. Ну, народу нравилось, ну и пусть нравилось. Поэтому мы на это не обращали внимания. Для нас была главная экономика страны, ее развитие, уровень социального обеспечения. И поэтому вот тут кто-то совершенно справедливо говорит, там трубы какие-то там врут. Чому ви подарували державні труби Фірташу? Пані Тетяно, давайте не вставляти 5 копійок, зараз знову зовсім по іншій темі. Я можу сказати саме головне, що у нас були тарифи в 10-15 разів нижче, і ціни теж саме нижче.
И это означает, это правда, что никто на этом не воровал, потому что все было в пределах нормативов рентабельности. И если там какие-то копейки куда-то уходили, то это были копейки. А сейчас уходят миллиарды. Ви приватному бізнесу всі українські труби для розподілу. Чому ви це зробили? Слушайте, можна її заткнути. Хіба можете не відповідати, Миколаївич? Пане Сітняну, дайте попередження, я вимагаю вам звук. Я не буду участвувати в этом балагані. Слушать, ну, я не хочу характеризовать. Я хочу вас запитати одне питання в ефірі одного... Ще щось буде... Дякую. В ефірі одного з телеканалів ви казали про те,